На Гаваях хочуть дозволити купувати сигарети лише тим, кому за 100. Відповідний законопроект наразі розглядають у штаті. Підвищувати віковий ценз планують поступово. У 2020-му він зросте вже до 30 років, а у 2024-му дійде до столітньої позначки. Нині на Гаваях одні з найсуворіших у США законів щодо продажу тютюну. 3 роки тому цей штат став першим, де вік покупців цигарок збільшили до 21 року.